Надзвичайна ситуація національного масштабу. Так Дональд Трамп охарактеризував не природне лихо і не чергову стрілянину, а загрозу шпигунства, за якими американськими таємницями полюють іноземні розвідники. І чим відповість Америка, знає Дмитро Анопченко. Сполучені Штати повністю змінюють правила на IT-ринку. Більше уваги, більше контролю. Великі закордонні компанії у чорних списках, коли їм заборонено продавати американські технології, і у них не можна купувати техніку. І причина навіть не в низькій якісті чи конкуренції, а у шпигунстві. Дональд Трамп заявив про загрозу такого масштабу, що вона вже стала надзвичайною ситуацією. У листі, який Дональд Трамп направив конгресменам, йдеться, іноземні держави все частіше атакують США у кіберпросторі, тобто здійснюють економічний і промисловий шпіонаж. По суті, полюють не за політичними чи військовими таємницями, а за технологіями, на розробку яких Америка витратила мільйони, а її противники отримують їх зараз незаконно, але безкоштовно. Міністерство торгівлі Трамп доручив заборонити будь-які угоди, які створюють ризики для національної безпеки чи для безпеки самих американців. Там відповіли, протягом 5 найближчих місяців обіцяють розробити нові правила гри для всієї телекомунікаційної сфери. В указі Трампа не названі конкретні країни або компанії, але всі розуміють, це спроба стримати у першу чергу Китай. І повністю заборонити американським компаніям використовувати будь-яке телекомунікаційне обладнання двохпровідних виробників у Піднебесної. Прилади яких начебто непомітно зливали всі дані китайській розвідці. Газета Financial Times сьогодні пише, співробітники президентської адміністрації кілька місяців буквально на колінах вмовляли Трампа підписати цей указ. Але він не хотів ускладнювати і без того непрості стосунки з Китаєм до того, як не домовиться про припинення торгівельної війни. Але зараз втрутилася розвідка, сказали президенту, іноземні держави в американських мережах наче у себе вдома і зволікати більше не можна. Тому й оголошено про надзвичайні заходи, через які у будь-якій великій фірмі тепер будуть придивлятися до свого обладнання, чи є там напис «Made in China» і чи не шпигують часом за ними власні ж пристрої. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».